Станом на зараз у Києві обробили понад 35% протоколів з усіх дільниць. Однак на ОВК 222 в Солом'янському районі, де ми зараз перебуваємо, точніше перебували зранку, цифра оброблених протоколів катастрофічно мала – лише 10%. Люди знервовані та виснажені, вимушені працювати вже понад добу. І саме як минула ця доба для членів виборчих дільниць? Дивіться матеріалі Володимира Михайлова. Зараз 19:58, чекаємо ще 2 хвилини. І закриваємо дільницю. Та за хвилину до закриття виборчої дільниці на обрії з'являється він – останній виборець. Біжить? Може хтось біжить? Одна хвилинка, ми вас чекаємо. Бігом! Йому всією виборчою комісією шукають адресу та видають бюлетень. Скажи нам, ваш не буде волосі прийти в стиглі? Ну, звісно. Я ж говорю, я на больничному. Я заболів, сильно заболів. І я все одно приїхав з другого кінця міста. Щоб проголосувати. Всім іншим, хто прийшов після 20-ї, на дільницю зась. Все, до 8. Загалом явка виборців у Києві стала вищою, ніж середня по країні, понад 68%. Тож, аби пришвидшити підрахунок голосів, комісії негайно пристають до роботи. Розрішаєте відкривати? Так. Зриваємо пломби. Зривайте. Спочатку рахують кількість бюлетенів у кожній урні. А, дивіться, бюлетень. Дивіться, будь ласка, урна пуста. Бюлетень немає? Немає. Все, закриваємо. Лише потім починають розподіляти між 39 кандидатами. Нате, будь ласка, вона з того гуталіну. Держава, дисципліна, гвинтівка, революція, республіка. Зазвичай в цьому класі з української мови вивчають пропис саме таких слів. Але сьогоднішній ночі тут звучать геть інші слова. Юлія Володимирівна, президент Анатолій. Так, таких кандидатів, що дуже може бути багато, покладіть близько. Порошенко десь. Далі. Зеленський. Володимир. Серед усіх кандидатів повільно зростає і інший стос паперу. Це зіпсовані бюлетені. Показую, недійсний. Хоча через деякі бюлетені виникають суперечки. Якщо дві галочки, то не там рука поїхала явно. Звідки ми знаємо, що у нього рука? Ви там були? В кінці підрахунку голосів стає зрозуміло, один бюлетень зник. Хтось один, мабуть, не доніс до скриньки свій бюлетень і забрав його на пам'яті. Тому у нас мінус один, його в скриньки нема. Через зникнення комісія складає акт, в якому треба вказати причину. Причиною такого розходження яка? Може бути невинес. Ви можете це сказати? Забувчивість. Ми не можемо, тому ми пишемо з невідомих. Ви знаєте, що сталося? Може людина його з'їла, розумієте? Складання протоколів, підписання актів, пакування бюлетенів. Загалом на підрахунок голосів на дільниці на понад 1000 виборців комісія знадобилася більше як 4 години. Знайдеться, вони вам не будуть кандидати? Мабуть, ні. Руки не стерли, не сухі? Чесно, навіть деякими бюлетнями порізала, чесно, от боляче. Ну, це таке, заживе. Виснажені та втомлені, але з результатом у руках члени комісії заходяться до найважчого очікування. Здати результати до окружних виборчих комісій геть непросто. Там черги сягають кілометрів, час затягується на години. Дуже багато людей назвали. Ні, це просто переписали. От я вичеркую це два рази. Дайте я зрівню ваше сьогодні. Ви скажіть другою людям, коли ви починаєте працювати? Комп'ютер працює, ні? Работает. Через раз. Володимир Михайлов, Артур Турович. Факти. ICTV.